І новина, яка так само неодноразово підіймалась мною, зокрема в цій студії, стосується вона Довженко-центру. Так от, в Довженко-центрі вже нарешті обрали керівницю. От, власне, самого Довженко-центру конкурс на посаду гендиректора вдруге виграла Олена Гончарук. Про це повідомили на Фейсбуці установи. За місце боролися загалом п'ятеро претендентів. Це режисери, продюсери, там директори кінофестивалів. На користь Гончарук свої голоси віддали 6 з 9 членів комісії. Ну і тепер Держкіно протягом 2 місяців має підписати з нею контракт. Нагадаю, що вперше конкурс на посаду директорки Довженко-центру Олена Гончарук виграла ще в середині травня 2021 року. Однак договір з нею чомусь не підписали, а назвали виконувачкою обов'язків. В серпні ж минулого року Держкіно оголосила про реорганізацію центру, що викликало шквал обурення в кіноспільноті і масштабні протести під будівлею. А вже в листопаді Олену Гончарук відсторонили від виконання обов'язків, натомість призначили спочатку менеджерку Юлію Каждан, а потім кінокритика і режисера Андрія Алферова. Однак колектив центру їх не приймав і навіть не пускав до будівлі. Тож вже в грудні Держкіно оголосило, власне, конкурс на посаду гендиректорки, який і виграла в результаті Олена Гончарук вдруге.